Можеш нікуди не їхати, каже. Нікуди не їдь. Стільки життів я шукав тебе, стільки століть, стільки дурниць наробив, стільки дров наламав. Залишися хоч раз, я ж ніколи тебе не тримав. Адже знаєш, без тебе лінії всі криві. Я втрачаю в собі рівновагу, втрачаю віру. Я провалююсь темряви в темряву, ніби звір. Я без тебе стаю нікчемним і сам сірію. Я боюсь визнавати, але я не знаю, куди далі йти. Тож марную в добі години. Я боюсь залишатись собою один на один, і, можливо, тобі не треба такий кретин. Я вже й сам заплутався в цій своїй павутині. Та між нами ще стільки всього не було. Я боявся розбити цю ніжність, неначе скло. Я не можу тобі обіцяти усі світи, але скільки ще є, віддам тобі власне тепло. Але скільки ще є, це більше, ніж груба хіть. Залишайся зі мною сьогодні. Нікуди не їдь.